Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог від Бюро судової інформації проєкту Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, хто саме з російських високопоставлених посадовців отримав у власність землю довкола дачі Теселі, яка входить в структуру санаторію Форос. Варварську забудову території санаторію Форос та пам'ятки парку розслідуватимуть одночасно в Україні і Росії. Колишня так звана прокурорка Криму, а нині депутат Держдуми Російської Федерації Наталія Поклонська у своєму телеграм-каналі повідомила, що Генпрокуратура Росії виявила порушення природоохоронного законодавства під час забудови Форосського парку і відкрила кримінальну справу. Тим часом прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя відкрила кримінальне провадження щодо злочинних дій окупаційної адміністрації з руйнування Форосського ландшафтного парку в окупованому Криму. Прокуратура розслідуватиме факти політики Росії, спрямованої на широкомасштабне руйнування і привласнення приватної державної власності України, невиправданої воєнною необхідністю у Форосському ландшафтному парку. Тобто кваліфікація української прокуратури забудови Форосу – воєнний злочин. Мова йде про будівництво на території санаторію і парку об'єкту, який спочатку називали дитячим табором, а потім дитячою спортивною базою хокейного клубу «Акбарс» із Казані. Центр журналістських розслідувань у матеріалі «Нью Казань у Форосі» розповідав про те, хто саме будує у парку і кому насправді належить вкрадений в українських власників санаторій Форос. Компанії і люди, які скупили і забудували землі довкола дачі Теселі, причетні і до варварської забудови території санаторію і парку. Ми показали ланцюжок зв'язків, який веде до керівництва Татарстану, колишнього і нинішнього, та до величезної компанії «Татнефть», яка має в акціонерах Республіку Татарстан і американський банк. Вже після виходу програми в ефір у публічному доступі з'явилось рішення незаконно створеного 21-го арбітражного апеляційного суду Росії, яке додає до нашого розслідування нові деталі та імена учасників забудови Форосу, і я вам про них розповім. Компанія «Акар», що опосередковано контролюється Радіком Шаймієвим, сином екс-президента Татарстану, важливий фігурант цієї історії. За часів президентства Леоніда Кучми по бартеру «Акар» приватизував два корпуси дачі Теселі, а землю отримав в оренду. Після окупації Криму, маючи в оренді ділянки площі у більш ніж 18 гектарів, «Акар» викупив їх в окупаційної адміністрації Ялти. Потім «Акар» докупив ще 4 ділянки і вийшла загальна площа у понад 22 гектари. Для чого «Акару» така велика територія? Офіційно для обслуговування комплексу об'єктів дачі Теселі, як бачимо насправді, для продажу, разом з котеджами, на них зведеними. Зараз на цих землях збудовано 16 розкішних котеджів для відпочинку високопоставлених гостей, більшість яких виявилися чиновниками Татарстану та їхньої рідні. 3 гектари у 2015 році були продані непублічному акціонерному товариству «Рестор», дочка якого ТОВ «Парк Форос» управляє санаторієм. Від цієї компанії зв'язки йдуть і до «Татнефті», і до нинішніх будівельників спортивної бази. Ділянка біля 4-поверхового котеджу, який має площу у 520 квадратних метрів, відійшла Еліні Сафаровій, доньці керівника апарату президента Татарстану Асгата Сафарова, який раніше очолював МВС Татарстану. Де саме знаходиться котедж Сафарова, з'ясували журналісти штабу Навального у Казані. Вот этот четырехэтажный дом площадью 520 квадратных метров с конца 2015 года в собственности у младшей дочери Асгата Сафарова Ілліни. Ділянку поблизу сусіднього котеджу отримав Равіль Муратов, колишній перший заступник прем'єр-міністра Татарстану, який нині є помічником президента Татарстану і заступником директора компанії «Татнефтехімінвестхолдинг». Ще 2 гектари взяло непублічне акціонерне товариство «Трайс». Це 3 невеликі ділянки по 450 та 1000 квадратних метрів. Такі нарізають, коли в планах побудувати віллу чи дачу. Як видно на знімках супутникових карт Google, територія на цих ділянках вже розчищається від дерев. Поки окупаційна прокуратура судилась за Акаром, компанія продала ще одну ділянку. 17 соток купив Андрій Адамов, генеральний директор російського науково-технічного центру «Модуль», що займається виробництвом систем управління бортової авіаційної апаратури та нейропроцесорів. Це відоме підприємство військово-промислового комплексу «Росія». Російські ЗМІ пишуть, що Андрій Адамов є зведеним братом Юрія Борисова, заступника голови уряду Російської Федерації. Офіційно це не підтверджується, але є зв'язок інший – тісний бізнесовий. Син віце-прем'єра Костянтин Борисов і Андрій Адамов є бізнес-партнерами. Приміром, були акціонерами компанії зі Сколково «Віртус», яка займається радіотехнічними приладами.
Ділянка, яку отримав Адамов, як видно на супутникових знімках, є частиною великого будівництва в парку, яке ведеться на землі, що належить компанії «Рестор». Територія Андрія Адамова також розрита будівельною технікою. Окупаційна прокуратура Криму намагалася через суд повернути продані акару ділянки та стягнути майже 2,5 мільярди рублів за те, що земля була продана занадто дешево. Але суд вирішив, що всі угоди купівель-продажів розділень були вчинені законно та залишив форостські землі в приватних руках акару. Із судового рішення дізнаємося, що була відкрита кримінальна справа про незаконну покупку ділянок акаром, але результатів вона не дала. У власності акару в казковому місці між санаторієм Форос та дачею Заря, більш відомою як дача Горбачова, на сьогодні залишається майже 19 гектарів, тож забудувати є де. А на сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте нас підтримати, підписуйтесь на наш канал в YouTube та сторінку у Facebook, а також натискайте кнопку «Донейт» на нашому сайті, якщо хочете підтримати нас фінансово. Побачимось!